Україні потрібен діалог. Наполягають політики, експерти, активісти. Адже є потреба згуртуватись, робити зміни для розвитку разом. Часом діалог – це порожня розмова, але він може бути ефективним інструментом, якщо знати його правила, принципи, переваги та обмеження. Публічні службовці – це ті, хто щодня має справу зі змінами, хто взаємодіє з великою кількістю людей у реаліях, коли не працюють порожні обіцянки, а потрібні конкретні результати і рішення, потрібні для викликів, з якими не стикалися раніше. За таких умов та для таких завдань у пригоді стане діалог. Спеціально підготовлений процес, що веде нейтральний фасилітатор. Він дає змогу вільно висловлюватись, щоб порозумітись і почати діяти спільно. Та іноді розпочинати діалог ще надто рано, запізно або недоречно. Як обрати доцільний метод взаємодії, щоб не погіршити ситуації? Перед вами алгоритм. Завдяки йому ми з'ясуємо, де і коли діалог буде справді корисним. Він має два сценарії. Перший сценарій – відомство стикається з викликом акції протесту, негативної інформаційної кампанії та подібним, як сторона протистояння. Другий сценарій – це діалог у реформі. Відомство тут, з одного боку, дизайнер рішення, а з іншого – нейтральний посередник між різними стейкхолдерами і не є самостійною стороною потенційного конфлікту. Сценарій реформи має дві гілки. У першій йдеться про реформу цілої сфери з трьома додатковими відгалудженнями, залежно від етапу циклу політики. У другій, коли зміни зачіпають саме відомство. Завдання алгоритму – допомогти зрозуміти, як і коли використовувати діалог, публічні консультації, медіацію, сесію з пошуку рішення або інші формати роботи. Різні кольори для сценаріїв та відгалуджень алгоритму допоможуть швидше орієнтуватися в ньому. Алгоритм супроводжується додатковими матеріалами. У них пояснюється взаємозв'язок між технологіями управління змінами, переговорними стратегіями, кризовими комунікаціями, згуртованістю команди відомства та діалогом. Ви також матимете допоміжні чек-лісти, за якими зможете готуватися до подій у діалоговому підході. Алгоритм не дасть вам відповіді на всі життєві питання. Проте згодом ви натренуєтесь обирати доречний інструмент. Діалог для реформ – це запобіжник буксуванню, саботажу або конкуренції між різними групами суспільства. Він також повертає конструктивне та партнерське ставлення до тих, хто бере відповідальність впроваджувати зміни.